Звільнившися від зайвого вантажу, ми відібрали найнеобхідніше для виснажливої подорожі. Але як ми не прагнули взяти якомога менше речей, все ж таки на кожного припало близько 40 фунтів. Ось що ми взяли. 3 рушниці системи «Експрес» і до них 200 набоїв. 2 магазинні рушниці «Вінчестер» для «Амбопи» і «Фенфогеля», і до них теж 200 набоїв. 3 револьвери «Кольт» і 60 патронів. 5 похідних фляг, кожна з яких містила 4 пінти. 5 ковдр. 25 фунтів білтонга, в'яленого м'яса. 10 фунтів барвистого намиста для подарунків. Невелику аптечку з найнеобхіднішими ліками, додавши 1 унцію хініну і кілька хірургічних інструментів. Окрім цього, ще був усілякий дріб'язок, компас, сірники, кишеньковий фільтр, тютюн, невелика лопата, пляшка бренді і, нарешті, трохи одягу. Для такої небезпечної і ризикованої подорожі це небагато, але ми не зважилися взяти більше, оскільки і без того ноша в 40 фунтів була більш, аніж достатньою. Йти розпеченими пісками і тягти з собою ще й вантаж – справа нелегка. Тут важить кожна зайва унція. Але як ми не старалися, а зменшити нашу поклажу не могли, бо взяли тільки те, без чого ніяк не обійтися. Я ледве вмовив 3 малосилих кафрів із селища пройти з нами 20 миль, себто перший відтинок нашої подорожі. Кожен з них мав нести великий гарбузовий бутель, який містив галон води. У винагороду вони мали дістати мисливські ножі. Ми розрахували поповнити наш запас води після першого нічного переходу, оскільки вирішено було просуватися вночі, коли порівняно прохолодно. Кафрам я сказав, що ми йдемо полювати на страусів, яких справді чимало в пустелі. У відповідь вони щось зажерхотіли, знизували плечима, запевняючи, що ми збожеволіли і неминуче помремо від спраги, що було досить вірогідно. Але прагнення одержати ножі, про які вони не сміли навіть і мріяти, в цих диких краях ножі були великою цінністю, узяло гору, і вони все ж таки згодилися супроводжувати нас перші 20 миль. Ну, а подальша ноша нас не цікавила. Наступного дня ми тільки те й робили, що спали і відпочивали. А коли зайшло сонце, ми добре, повечерявши свіжою яловичиною, напилися чаю, причому Гуд сумно зауважив, що невідомо, коли ще випаде така нагода. Потім, повкладавши все до походу, лягли і стали чекати появи місяця. Нарешті, близько 9-ї вечора, він зійшов у всій своїй величі. Місячне сяйво оповило дику насяжну далечінь, урочисту, безгомінну, як і всіяне зірками небо над нами. Ми готові були рушати в дорогу, але все ще зволікали, бо стояли на порозі в невідоме і невідворотне. Ми, 3 білих, відійшли вбік. За кілька кроків попереду стояв Амбопа з рушницею за плечима і осягаєм в руці. Він пильно дивився за обрій. Вентфогель і кафри з бутлями стояли купкою позаду нас. «Панове!» сказав після невеличкої паузи сер Генрі своїм гучним низьким голосом. «Ми наважилися на незвичайну подорож, яку навряд чи доводилось коли-небудь здійснювати людині. Шансів на благополучне повернення майже немає, нас 3. І я переконаний, що у всіх майбутніх випробуваннях, яких нам доведеться зазнати, ми стоятимемо один за одного до останнього подиху. А зараз, перш ніж рушити в дорогу, звернемося з короткою молитвою до Всевишнього, бо тільки в Його руках долі всіх людей від початку світу. Тож покладімося на Бога, і нехай Він спрямує наші душі правильними стежками». Він зняв капелюха і, закривши обличчя руками, хвилини 2 молився. Ми з Гудом зробили те саме. Я, як і більшість мисливців, не вмію гаряче молитися. Що ж до сера Генрі, то я переконаний, що в глибині душі він дуже релігійна людина, хоча мені і не доводилося чути від нього подібних слів, за винятком ще одного випадку. Гуд теж вельми побожний, хоча й любить чертихатися.
урочистість цієї хвилини вплинула і на мене, бо я не пам'ятаю, щоб ще колись так щиро молився, як тоді. Після цього у мене стало легше на душі. Наше майбутнє було зовсім непередбачуване, але я гадаю, що все невідоме і загрозливе завжди наближає людину до її творця. «Ну, – сказав сер Генрі, – з Богом!» І ми рушили в невідоме. По суті, йшли майже навмання, адже окрім віддалених гір і карти Хозе да Сільвестра, накресленої 300 років тому на клаптику полотна напівпожевільним конаючим старим, нам нічим було керуватися. По цьому клаптові полотна було дуже важко орієнтуватися, проте на нього покладалися всі наші надії на успіх. Мене непокоїло, чи вдасться нам знайти те маленьке водоймище з поганою водою, яке, судячи з карти старого португальця, знаходилося посеред пустелі, тобто в 60 милях від Крааля Сетанді і на такій же відстані від гір Цариці Савської. У разі невдачі нас чекала страхітлива загибель. У нас майже не було шансів знайти це водоймище у неозорому морі піску і чахлих чагарників. Якщо навіть припустити, що да Сільвестра правильно вказав його місце знаходження, хіба не могло воно за ці три століття висохнути під палаючим сонцем пустелі? Хіба не могли затоптати його дикі звірі і нарешті, чи не занесено його пісками? Мовчки, як тіні, просувалися ми в нічній темені, угрузаючи в глибокому піску. Йти швидше було неможливо, оскільки ми раз по раз натикалися на колючі кущі. Пісок забивався в наше взуття, отож час від часу ми змушені були зупинятися і витрушувати його. Нічна прохолода пом'якшувала і приємно освіжала важке задушливе повітря пустелі. І ми, попри часті зупинки і труднощі переходу, здолали значну відстань. Довкруги панувало гнітюче безгоміння. Щоб хоч якось збадьоритися, гуд почав насвистувати легковажну пісеньку, але веселий мотив звучав якось недоречно і зловісно в безкрайному просторі, і він замовк. Невдовзі з нами сталася подія, яка спочатку нас сильно налякала, але потім дуже розсмішила. Гуд йшов попереду, тримаючи в руках компас, з яким він, як моряк, не розлучався. Ми ж брели вервечкою позаду. Раптом він голосно скрикнув і зник. Той ж миті навкруги почулося якесь пирхання, хропіння, стогони і важкий тупіт, наче хтось тікав. Хоча ніч була безмісячна, ми сяк-так розрізнили примарні контури якихось дивних істот, котрі щодуху мчали вперед, знявши хмари куряви. Тубільці покидали свою поклажу, збираючись тікати світ за очі, але за хвилину кинулася ницьма на землю і почали волати, що це диявол. Ми з сером Генрі не знали, що й гадати, але наступна картина нас іще більше приголомшила. Ми побачили гуда, що мчав верхи у напрямку гір. Схоже, начебто на коні, але звідки тут кінь? При цьому капітан дико волав і, раптом змахнувши руками з розгону, важко гепнувся на землю. Нарешті я збагнув, що сталося. В темряві ми наткнулися на стадо сплячих кваг. Квага – дикий африканський кінь. І гуд ненароком осідлав якусь, а та з переляку схопилася і поскакала разом із вершником. Гукнувши своїм супутникам щось заспокійливе, я кинувся до гуда і на превелику радість знайшов його здоровісінького. Я зітхнув полегшено, і хоча капітан був добряче наляканий, і його таке струсонуло, це ніяк не відбилося ні на ньому, ні на його моноклі, який, як завжди, красувався в його оці. Після цієї кумедної події ми йшли вже без жодних пригод. Опівночі зробили привал, випили по кілька ковтків води, пити досхочу ми не могли собі дозволити, і, відпочивши з півгодини, рушили далі. Ми йшли, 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 поки нарешті схід не зашарився рум'янцем, як обличчя дівчини від збентеження. Перші ніжні промені, спочатку жовтувато-рожеві, швидко розгоралися і раптом спалахнули вогнено-золотим сяйвом, прикрасивши пустелі світанковими барвами. Зірки зблякли і щезли, золотавий місяць потьмянів, а гірські пасма проступили виразніше на обрії.
Легкий нічний туманець, що оповивав бархани, швидко танув під скісним промінням. Пустеля прокидалася, тріпочучи в осяйному блиску. Настав день. Ми вирішили йти далі, хоча вже добряче натомилися, адже коли сонце підійметься вище, воно буде палити нестерпно, отож навряд чи можна буде продовжувати шлях. Нарешті, десь по годині шляху, ми помітили далік кілька скель, що височили з-поміж суцільної рівнини. Ледве волочучи ноги від утоми, ми попленталися туди і з радістю побачили, що одна з них має карниз, який утворював навіс, що міг слугувати притулком від спеки. Ми з насолодою там сховалися, випили трохи води, з'їли по шматочку білтонга і тут же заснули, як убиті. Коли ми прокинулися, була вже третя по обіді. Наші насильники кафри нетерпляче чекали нашого пробудження, збираючись у зворотну путь. Вони були до нескочу ситі пустелею, і ніякі скарби на світі не примусили б їх іти далі. Ми жадібно допили воду, що залишилася у флягах, і знов, наповнивши їх дорогоцінною вологою з гарбузових бутлів, відпустили тубільців додому. Близько п'ятої ми рушили далі. Пустель панувала мертва тиша. На всьому видимому просторі цієї нескінченної піщаної рівнини, окрім декількох страусів, не було видно жодної живої істоти. Очевидно, для всього живого тут було дуже спекотно, і за винятком однієї чи двох смертоносних кобр ми не зустріли жодного плазуна. Проте один вид комах дозволяв нам неабияк звичайні кімнатні мухи. Вони літали цілими хмарами і стежили за нами, як шпигуни. Справді, не поодинці, а цілими загонами, як це десь сказано у старому заповіті. Кімнатна муха – незвичайна комаха. Куди б ви не пішли, ви всюди зустрічаєте це створіння. Так було, напевно, завжди, спочатку Всесвіту. Якось я побачив цю комаху в шматку бурштину. Як мені розповідали, йому було не менше, ніж 500 тисяч років, і вона виглядала точнісінько так, як і звичайна наша муха. Я майже не сумнівався в тому, що коли на землі вмиратиме остання людина, то муха, якщо, звичайно, це трапиться влітку, дзищатиме і кружлятиме навкруги і уважно чекатиме слушної нагоди, щоб сісти їй на носа. Вечоріло, коли ми зробили привал і стали чекати сходу місяця. Нарешті він з'явився, спокійний і незворушно осяйний, і ми посунули далі. Відпочивши тільки раз близько другої ночі, ми пленталися майже до світання, аж поки не зійшло довгожданне сонце, і ми нарешті змогли відпочити від виснажливого нічного переходу. Випивши по кілька ковтків води, зовсім змучені, ми повалилися на пісок і вмить заснули. Залишати кого-небудь на варті не було потреби, бо довкруги, скільки не сягне око, не було жодної живої істоти. Нашими єдиними ворогами була спека, спрага і мухи. Але я швидше згодився б наразитися на небезпеку з боку людини або дикого звіра, ніж потерпати від цих трьох обставин. На жаль, цього разу нам не пощастило надибати якусь скелю. О сьомій годині ми прокинулися від нестерпної спеки. Здавалося, що нас, немов шматочок дичини, насадили на рожен і тримають над розпеченим вугіллям. Сонце пропікало буквально наскрізь. Здавалося, що його палюче проміння випиває нашу кров. Ми сіли, ледве дихаючи. «Ану, киш!» – вигукнув я в знемозі, розганяючи хмару мух, що невтомно і набридливо дзищали над моєю головою. «Щасливі! Вони не відчували жароти!» «Чесне слово!» – промовив сер Генрі. «Так жаркувато!» – перебив його Гуд. Спека була справді нестерпна, і ніде було сховатися від цього пекла. Навколо, хоч куди кинь оком, розкинулася гола, розжарена пустеля. Не було ні пагорба, ні каменя, жодного кущика, нічого, що могло б дати хоч трішки тіні. Нас засліпував нестерпно яскравий блиск сонця, а пекуче, тремтливе марево над пустелею, як над розжареною до червоності плитою, обпалювало очі. «Що ж робити?» – запитав сер Генрі. «Довго витримати це неможливо. Украй розгублені ми дивилися один на одного». «Ось що!» – рішуче скомандував Гуд.
нам потрібно вирити яму, зверху накидати бадилля і пересидіти там. Ця пропозиція не викликала в нас особливого ентузіазму, але все-таки це було краще, аніж нічого. Ми негайно ж взялися до роботи і за допомогою лопати, яку прихопили з собою, через годину виснажливих зусиль нам вдавалося вирити яму. Близько 10 фунтів завдовжки, 20 завширшки і 2 футів заглибшки. Потім мисливськими ножами ми нарізали колючих стебел чагарника, сховалися до ями і накрилися галуззям. Лише Вендфогель не приєднався до нас. Він, як готентот, звик до пекла і ані трохи від цього не потерпав. Цей притулок сяк-так оберігав нас від згубного сонячного проміння. Нехай читач сам уявить, як нам було в цій саморобній могилі, а скільки мені бракує слів усе це описати. Напевно, чорна яма в Калькутті була раєм у порівнянні з нашим закутком. Я й досі не збагну, як ми пережили цей страхітливий день, коли, задихаючись від браку повітря, ми лише подеколи зволожували потріскані губи водою, якої залишалося зовсім мало. Якби ми дали собі волю, то осушили б усе в перші ж 2 години. Але потрібно було дотримуватися найсуворішої економії, оскільки без води нам загрожувала неминуча загибель. Час тягся нестерпно повільно, але всьому на світі буває кінець, якщо, звичайно, доживеш до нього. І цей страшний день почав хилитися до вечора. Близько 3-го дня ми зголосилися, що терпіти ці тортури більше неможливо. Краще померти в дорозі, ніж поволі гинути від спраги і нестерпної жаріння в цій страшній ямі. Відпивши декілька ковтків з нашого більш ніж мізерного запасу води, яка нагрілася до температури людської крові, ми, хитаючись, знов поплентали далі. Нам вдалося пройти вже близько 50 миль у глиб пустелі, якщо читач пригадає на станови старого Да Сильвестра і подивиться ще раз на його карту, то побачить, що пустеля тягнеться на 40 лє, і водоймище з поганою водою позначене десь посеред неї. 40 лє становить 120 миль. Отже, ми мали перебувати щонайбільше за 12 або 15 миль від води, якщо, звичайно, вона ще існувала. Упродовж цього нескінченного дня, терплячи нелюдські муки і ледве волочачи ноги, ми поволі просувалися вперед, долаючи не більше, як 1,5 милі за годину. Коли сонце сіло, ми зробили привал і в очікуванні сходу місяця трохи подрімали, заздалегідь випивши кілька ковтків води. Перш ніж лягти, Амбопа вказав нам на невеликий пагорб, контури якого ледь мріли на гладенькій поверхні піщаної рівнини, на відстані близько 8 миль від нашої стоянки. Здалеку він був схожий на мурашник, і я дивувався, що це могло бути. Зійшов місяць, ми ледве змусили себе підвестися, бо й уночі нам дошкуляла жара і нестерпна спрага. Хто не зазнавав подібних мук, той ніколи не уявить, що ми того дня пережили. Ми вже не йшли, а хиталися туди-сюди, щокроку падаючи від знемоги. Майже щогодини нам доводилося перепочивати. Не було ні сил, ні бажання розмовляти. Гуд, котрий завжди базікав і жартував, бо він загалом веселий чолов'яга, теж зробився похмурий і неговіркий. Близько 2-ї ночі ми абсолютно спустошені і фізично, і душевно підійшли до підніжжя дивного піщаного пагорба, який спочатку здався схожим на величезний мурашник. Заввишки він був приблизно 100 футів і мав площу близько 2 акрів. Тут ми зупинилися і, доведені до відчаю нестерпною спрагою, жадібно випили до останньої краплі решту води. Господи! Усього-то дісталося по пів пінти на кожного, а ми з насолодою сушили б і по галону. Пінта – 0,56 літра, а галон – 4 літра 54 сотих. Потім ми лягли знов. Я вже засинав, коли почув, як Амбопа пробурмотів стиха по-зулузьки. Якщо ми завтра не знайдемо воду, то всі помремо, перш ніж зійде місяць. Мене аж струснуло від його слів. А вже ж думку про можливість такої страшної смерті не назвеш приємною. Але втома, зрештою, здолала, і я поринув у сон.
Через 2 години я прокинувся. Було близько 4-ї ранку. Як тільки перша настійна потреба у вісні, викликана фізичною перевтомою, була вдоволена, я знов відчув болісну спрагу. Я поринав у марення. Мені здавалося, ніби я купаюся в річці, облямованій зеленими тінистими деревами. Але прокинувшися, мені довелося повернутися до жорстокої дійсності. Навкруги була все та ж ненависна пустеля. І мені згадалися слова Амбопи, що коли цього дня ми не знайдемо воду, нам загрожує жахлива смерть. Жодна людська істота не змогла б довго витримати без води таку жару. Я сів і почав терти своє брудне обличчя сухими, зашкарублими руками. Мої губи і повіки злиплися, і тільки протерши, мені якось вдалося їх розсліпити. От-от мало зійти сонце, але в повітрі зовсім не відчувалося вранішньої свіжості. Ніякими словами не опишеш те задушливе, розпечене марево, що оповило нас. Мої супутники ще спали, нарешті розвиднилось, і вже можна було читати. Тоді я дістав маленьке кишенькове видання «Легенд Інгольсбі», яке прихопив із собою, і прочитав «Реймську галку», коли дійшов до місця, де мовиться. Ніс маленький хлопчик, глек золотий, чеканий і повний прозорої води, що лише між Намуром і Реймсом тече бірюзовим струменем. Я мимоволі почав присмокнувати своїми потрісканими губами, або, вірніше, спробував це зробити. Я відчував, що божеволію від однієї лише думки про цю чисту воду. Якби тут з'явився кардинал зі своїм дзвоником, священною книгою і свічкою, я кинувся б до нього і випив би всю воду, призначену для обмивання рук, що омивало руки папи, і навіть якби за це на мою голову лягло найтяжче прокляття всієї католицької церкви. Мабуть, тоді в мене від спраги, утоми і голоду помутилося в голові. Я раптом жваво уявив, як би витріщився кардинал зі своїм маленьким служкою на невисокого, засмагло до чорноти сивого мисливця на слонів, коли б той зненацька кинувся до них і, зануривши свою брудну пику в посудину з водою, висушив умить дорогоцінну вологу до останньої краплини. Ця картинка здалася мені такою кумедною, що я зареготав хрипко і надсадно, розбудивши моїх супутників, аж вони собі почали тети свої запелюжені змарнілі обличчя і зсохлі потріскані губи. Коли всі повністю прочумалися від сну, ми стали радитися, як бути далі. Становище вкрай загрозливе, води ні краплі. Ми перекинули фляги догори дном, щоб витрусити хоч краплю, та дарма. Вони були абсолютно сухі. Гуд, який ніс пляшку бренді, почав поглядати на неї жадібними очима. Але сер Генрі швидко забрав у нього пляшку і сховав її, бо ковтнути зараз спирту означало б наблизити свій кінець. «Якщо ми не знайдемо воду, ми загинемо», – сказав він. «Якщо можна вважати достовірною карту старого португальця», – втрутився я, – «то десь неподалік має бути вода». Ніхто, мабуть, не йняв віри цим словам. Було абсолютно очевидно, що не слід покладати великих надій на карту. А небокрай між тим усе яснішав, віщуючи новий день, можливо, останній. Ми сиділи, байдуже втупившись один у одного. Раптом я помітив, що Вендфогель підхопився на рівні і став описувати кола, не відриваючи очей від землі, як схиблений. Через якусь мить з його горлянки вирвався збуджений погук. «Що таке?» – вигукнули всі разом, схопившися на ноги і кинулися туди, де він стояв, показуючи пальцем на землю. «Ну, припустимо, – знизав плечима я, – що цей свіжий слід газелі, то й що? А те, що газелі не заходять далеко від води», – відповів він по-голландськи. «Так, – стрепенувся я, – ти маєш рацію. Я забув про це, але дякувати Богові він нам дав знак. Це маленьке відкриття вдихнуло в нас нові сили. Дивно, як людина навіть у найскрутнішу хвилину чіпляється за примарну надію і відчуває себе майже щасливою. У непроглядну ніч навіть єдина зірка все ж таки краще, аніж нічого. Тим часом Вендфогель, задерши догори свою кирпу, жадібно вдихав гаряче повітря. Ну, достеменно гірський баран, що вчув небезпеку. І раптом він мовив:
Я відчуваю запах води. Нас охопило невимовне збудження, адже ми знали, яким винятковим природним чуттям володіють люди, що виросли в пустелі. Якраз саме в ту мить зійшло сонце у всій своїй величі, і нашим здивованим очам відкрилося таке захопливе видовище, що ми на мить забули навіть про справу. На відстані не більше 40 чи 50 миль від нас сріблясто осяйні у ранішньому промінні височили груди цариці Савської. Обабіч на сотні миль пхнулися величні Сулейманові гори. Тепер, коли я сиджу тут за своїм столом і пишу ці рядки, намагаючись описати виняткову велич і красу цього видовища, його пишноту, я не знаходжу потрібних слів. Просто перед нами височили два величезні верхів'я, принаймні 15 тисяч футів завишки, подібних яким, я гадаю, немає більше в Африці, та й, може, і в всьому світі. Сполучені крутим скелястим відрогом, вони були віддалені не більше, аніж на дюжину миль одна від одної, урочисто зіймаючи просто небо свою величну білизну. Ці гори стояли, наче колони, що підпирають гігантські ворота, і їх контури були абсолютно подібні до грудей жінки. Від підніжжя вони м'яко заокруглювалися до гори і з цієї відстані здавалися зовсім гладенькими. На вершині кожної з них білів величезний, круглий, покритий снігом пагорб, за своєю формою точно відтворюючи сосок жіночих грудей. Крутосхил, що сполучав обидві гори, здавалося, був кілька тисяч футів заввишки. По обидва боки від них, наскільки сягне око, тяглися такі ж пасма, з-поміж них лише зрідка проглядали пласкі вершини, що трохи нагадують знамениту вершину біля Кейптауна. Це, між іншим, є досить типовим геологічним утворенням для Африки. Мені не сила описати сліпучу красу цього краєвиду. У величних контурах цих колосальних вулканів, оскільки гори поза сумнівом були згаслими вулканами, було щось таке урочисте і водночас приголомшливе, що у нас перехопило подих. Якийсь час уранішнє проміння мерехтіло на снігу, і на конусоподібних коричневих масивах гір нижче від лінії снігу. Потім, наче щоб приховати величне видовище від очей людини, павлука з туману і хмар щільно укрила гори, і невдовзі ми ледве могли розрізнити їх чистий гігантський контур, що вимальовувався, наче марево, крізь пелену хмар. Як ми пізніше встановили, гори зазвичай було не видно за цим дивним прозорим туманом, отож не дивно, що нікому не вдавалося раніше ясно розрізнити їхні контури. Як тільки гори зникли за своєю хмарною завісою, нас знову почала мучити несамовита спрага. Добре було Фентфогелю казати, що він відчуває запах води, але куди б ми не дивилися, ми ніде не бачили ані найменших її ознак. Наскільки сягало око, всюди був тільки безплідний, розпечений як магма пісок і низкорослий чагарник, звична рослинність безводних плато Південної Африки. Ми обійшли навкруги пагорб, з тривогою вдивляючись довкола, в надії знайти воду по той бік пагорба. Але і там було те ж саме. Ніде нічого обнадійливого, ні ямки з водою, ні калюжі, ні струмочка. «Ти, бовдур», – сердито сказав я Вентфогелю, – «тут немає води». Але він все ж таки продовжував втягувати в себе повітря, задерши догори свою гидку кирпу. «Я відчуваю її запах, Баасе», – відповідав він. «Я відчуваю її десь тут, у повітрі». «Так», – усміхнувся я, – «без сумніву, в хмарах є вода. І приблизно місяців через два вона прольється дощем і обмиє наші кістки». Сер Генрі задумливо погладжував свою русяву бороду. «Можливо, ми знайдемо її на вершині пагорба», – сказав він. «Нісенітниця», – вигукнув Гуд. «Хтось коли-небудь чув про те, що можна знайти воду на вершині пагорба?» «То ходімо подивимося», – запропонував я. І без жодної надії ми почали дертися вгору піщаним схилом. Раптом Амбопа, що йшов попереду, став як укопаний. «Ось вода!» – щосили вигукнув він. Ми кинулися як навіжені, і справді, там на самісінькій верхівці клятого пагорба, у заглибині, схожій на чашу, ми побачили справжнісіньку воду. Ми не стали сушити голову, яким чином у такому невідповідному місці могла з'явитися вода.
та й чорний її колір, непривабливий вигляд не відтрутили нас. Що з того? Головне – це вода, або щось дуже схоже на неї. Ми з торч голов кинулися до неї і через мить, лежачи на животі, хлептали цю неапетитну рідину з такою насолодою, наче це був напій богів. Боже, як ми її пили! Угамувавши нарешті свою спрагу, ми скинули одяг і сіли в воду, щоб наша висушена сонцем шкіра могла вібрати в себе цілющу вологу. Тобі, мій читачу, досить повернути лише двійко кранів, щоб із невидимого об'ємистого резервуара пішла гаряча і холодна вода. Отож тобі не збагнути всієї глибини блаженства, яке охопило нас у цій брудній і солонуватій калюжі. Через якийсь час ми вийшли з води цілком освіжені і з неабияким апетитом взялися наминати наш білторг, до якого за останню добу ніхто навіть не доторкнувся, і наїлися до схочу. Затим викурили по люлечці і вляглися поряд із цією благословенною калюжею в тіні її обривистого берега та й проспали до полудня. Решту дня ми відпочивали біля води, дякуючи долі за те, що нам пощастило її знайти, яка б вона не була. Не забули ми віддати належне і пам'яті давно загиблого Да Сільвестра, бо ми відчували глибоку вдячність до старого за те, що він зберіг для нас це водоймище, так точно зобразивши його на клапті своєї сорочки. Нам лише здавалося абсолютно неймовірним, як вода могла так довго зберігатися. Єдиним можливим поясненням цього був здогад, що якесь підземне джерело під товстим шаром піску живить це водоймище. Коли зійшов місяць, ми знов рушили в дорогу, ущерть наповнивши водою свої шлунки і фляги, і, звичайно, настрій у нас був куди кращий. За цю ніч ми здолали майже 25 миль, але природно води вже більше не зустрічали. Все ж таки наступного дня нам пощастило, бо ми знайшли клаптик тіні за мурашиною купою. Коли зійшло сонце і на якийсь час розігнала темничу завісу туманів, що закутувала гори, ми побачили, що Сулейманові гори і дві величні вершини цариці Савської знаходяться від нас не більш, аніж за 20 миль. Здавалося, вони нависли просто над нами і виглядали ще величніше. Ледь звечеріло, ми пішли далі у досвід та наступного дня опинилися біля однієї з вершин цариці Савської, куди ми невпинно прямували протягом всього нашого шляху. На той час у нас знов закінчився запас води, і ми сильно страждали від спраги, особливо тепер, коли не було ніякої надії утамувати її раніше, аніж ми дістанемося лінії снігів високо над нами. Перепочивши з годинку, ми знову поплентали вперед, гнані болісною спрагою, під нещадним промінням сонця, ми з неймовірними зусиллями повзли вгору крутосхилом, покритим застиглою лавою. Виявилося, що вся гігантська підошва гори складалася з нашарувань лави, що її вулкан виверг зі свого нутра багато століть тому. Під 11-ту годину наші сили абсолютно виснажилися, і ми ледве трималися на ногах. Застигла лава, по якій ми повзли до гори, була, правда, досить ладенька в порівнянні з тією, про яку мені доводилося чути, наприклад, про ту, що на острові Вознесіння. Проте і тут поверхня була такою нерівною, що ми не чули ніг під собою. Коли до всіх наших випробувань додалося ще й це, ми відчули, що більше не витримаємо. За кількасот ярдів угору по схилу виступали великі лавові брили, і там можна було знайти затінок. Над силу діставшися туди, ми побачили на превеликий подив, як це у нас досі ще збереглася здатність дивуватися, що лава на маленькому плато неподалік суцільно поросла зеленню. Очевидно, з давніх давен на вулканічному попелі утворився шар ґрунту, а згодом туди потрапило насіння, занесене птахами. Проте ця зелена галявина зацікавила нас ненадовго, оскільки не можна прожити, харчуючись травою, подібно до Навуходоносора. Навуходоносор – вавілонський цар. Для цього потрібен Божий промисел і, відповідно, пристосовані органи травлення. Ми сиділи під прикриттям скель і важко зітхали. Що ж до мене, то я щиро пожалкував, що ми зважилися на цю безнадійну затію. Раптом Амбопа підвівся і побрів кудись,
а через кілька хвилин я, неабияк здивований, побачив, що цей завжди сповнений власної гідності зулус танцює і кричить, як божевільний, розмахуючи чимось зеленим. У надії, що йому вдалося знайти воду, ми кинулися до нього так хутко, наскільки були здатні наші зранені ноги. «У чому річ, амбопо, дурню?» – гукнув я з улузькою. «Це їжа і вода, макумазане!» – і він знову помахав якоюсь зеленою штукою. Тут я нарешті розглядів, що в нього в руці. Це була диня. Ми набрели на місцину, заросло тисячами диких динь, і всі вони були абсолютно стиглі. «Дині!» – заволав я до Гуда, котрий ішов услід за мною. І секунду по тому він уже накинувся на якийсь плід своїми штучними зубами. Мабуть, ми наситилися не раніше, аніж з'їли принаймні по 6 штук кожен. Хоч вони й не були надто приємні на смак, але яке це мало значення. Ніколи в житті я не куштував нічого дивовижнішого. Але дині – не надто поживна їжа. Коли ми угамували спрагу їх соковитою м'якоті і поклали ще якусь кількість охолоджуватися, себто розрізали навпіл і поставили сторч на сонці, щоб вони охолоджувалися при випаровуванні, ми знову відчули страшенний голод. У нас ще залишалося трохи білтонгу, але всіх нудило від одного погляду на нього – до того ж, доводилося й цей харч економити, адже ніхто не міг сказати, коли нам вдасться роздобути їжу. І тут нам неабияк поталанило. Дивлячись у напрямку пустелі, я побачив зграю з кількох великих птахів. Вони летіли просто на нас. «Стріляй, пане, стріляй!» – шепнув мені Готенгот, кидаючись до лілиць на землю. Всі ми зробили те саме. Тепер я розглядів, що це була зграя дров, і що вони зараз полетять на відстані десь 50 ярдів над моєю головою. Схопивши вінчестер, я зачекав, коли вони опинилися просто над нами, і схопився на рівні. Дрови, як і я, сподівався, налякано збилися вкупу. Я двічі вистрілив, і мені пощастило полювати одну з них. Це був прекрасний екземпляр, що важив близько 20 фунтів. Через півгодини здобич уже смажилася над багаттям, яке ми розпалили з сухого бадилля. Перше за цей тиждень у нас був такий бенкет. Ми строщили цю дрогву з кісточками. Лишалася тільки купка обризаних маслаків і дзьоб. Після цього ми почувалися значно краще. Вночі, коли зійшов місяць, ми знов рушили в дорогу, прихопивши з собою стільки динь, скільки можна було нести. Що вище ми видиралися, то все прохолоднішим ставало повітря, і це було для нас великим полегшенням. У досвіта ми опинилися десь за дюжину миль від лінії снігів. Тут ми знов надибали зарості з динями, і думка про воду перестала нас хвилювати, адже попереду було царство снігів, але підйом тепер став дуже крутим, і ми просувалися надзвичайно повільно, долаючи не більше однієї милі за годину. А крім того, цієї ночі ми доїли останній шматочок білтонга. За весь цей час ми не здибали в горах жодної живої істоти, за винятком дров, і нам не зустрілося жодного струмка або джерела. Це здавалося дуже дивним, адже над нами височили величезні масиви снігу. Мав же він час від часу танути. Але, як ми згодом виявили, з якоїсь невідомої причини всі струмки стікали по той біч гір. Тепер нам неабияк дозволяла нестача харчу. Здавалося, ми уникли смерті від спраги лише для того, щоб померти з голоду. Короткі нотатки, які я тоді систематично вів у своєму записнику, найкраще розкажуть про сумні події подальших трьох днів. 21 травня. Вийшло об 11 годині ранку, оскільки повітря не досить прогрілося для денного переходу. Узяли з собою запас динь. Над силу пленталися протягом дня, але динь уже більше не видно. Очевидно, вийшли з тієї смуги, де вони ростуть. Не бачили ніякої дичини. На заході сонця зупинилися на ночівлю. Нічого не їли вже багато годин. Вночі сильно страждали від холоду. 22 травня. Знову вийшли в досвіта, відчуваючи велику слабкість. Упродовж дня пройшли всього 5 миль. Зустрілося кілька невеликих ділянок землі під шаром снігу, який ми і їли, оскільки більше не було нічого. Отаборилися під виступом величезного плато.
люта холоднеча, випили потроху бренді і лягли, згорнувшися в свої ковдри і притиснувшися один до одного, щоб не замерзнути. Голод і утома завдають нам жахливих страждань. Боялися, що Вентфогель не доживе до ранку. 23 травня. Знову спробували йти далі, як тільки сонце підбилося вище і трохи відігріло наші задубілі тіла. Становище вкрай загрозливе. Боюся, що коли не пощастить із їжею, то цей день буде останнім для нашої подорожі. Лишилося тільки трохи бренді. Гуд, сер Генрі і Амбопа тримаються добре. Але Вентфогелю зовсім кепсько. Як і більшість готенготів, він не терпить холоду. Я вже не відчуваю колишнього гострого болю в шлунку, але якось задубів. Інші кажуть, що відчувають те ж саме. Ми перебуваємо тепер на самому хребті чи стіні лави, що сполучує дві гори. Краєвид звідси причудовий. Позаду до самого горизонту величезна сяйлива пустеля, а перед нами набагато миль гладенька, рівна товща злежаного снігу, що плавно заокруглюється до гори. У центрі її гірська вершина, десь на кілька миль у периметрі, що здіймається в небо тисячі на 4 футів. Не видно жодної живої істоти. Господи, допоможи нам. Боюся, що настала наша смертна година. А зараз я відкладу свій щоденник у бік, бо це не надто цікавий матеріал для читання. Окрім того, наступні події заслуговують більш детального викладу. Протягом усього цього дня, 23 травня, ми поволі підіймалися засніженим схилом, час від часу спочиваючи, щоб здобутися на силу. Мабуть, дивно виглядав наш гурт. 5 виснажених, пригнічених постатей, що ледве пересували свої струджені ноги по сліпучій сніговій рівнині, що кроку озиралися навкруги голодними очима. Сенсу від цього не було ніякого, оскільки не озирайся, нічого їстівного ніде не було. Цього дня ми подолали не більше 7 миль. Десь надвечір ми опинилися простісінько біля лівої вершини грудей цариці Савської, себто величезного гладенького надвершя, покритого щільним сніговим шаром. Вершина над нами у 1000 футів завишки була така велична, що мимоволі викликала захват. Ми не могли намилуватися чудом видовищем перед нашими очима. Хвилі сонячного сяйва від призахідного сонця забарвлювали сніг усі відтінки, від рожевого до червоного, і надвершя здавалося сяйливою діадемою. «Знаєте що?» – раптом стрепенувся Гуд. «Де ж поблизу має бути печера, про яку згадував старий джельтмен?» «Так», – озвався я, – «якщо тільки вона взагалі існує». «Послухайте, Котермейне», – зітхнув сер Генрі. «Не треба так говорити, я повністю довіряю старому португальцю. Пригадайте воду, ми скоро знайдемо і печеру. Якщо ми не знайдемо її до настання темряви, ми можемо вважати себе небіжчиками». «От і все», – утішливо прозвучала моя відповідь. Ще якийсь час ми брели мовчки. Амбопа йшов поряд зі мною, закутавшись у ковдру, туго затягнувши свій шкіряний пояс, щоб, як він казав, примусити голод зіщулитися. А тож стан його скидався на дівочий. Раптом він схопив мене за руку. «Поглянь», – показав він на схил гори. Я подивився в тому напрямі і помітив на відстані приблизно 200 ярдів від нас, що схоже на діру в ладенькій сніговій товщі. «Це печера», – сказав Амбопа. Напружуючи останні сили, ми попростували до цього місця. Так і є, ця діра справді була входом до печери. І без сумніву, саме тієї, про яку писав Да Сільвестра. Ми встигли опинитися там дуже вчасно, бо за хвилю сонце вже сховалося, довкола все накрила пітьма. У цих широтах майже не буває сутінків. Ми заповзли до печери, яка здалася не надто просторою, і, притиснувшися один до одного, щоб зігрітися, проковтнули залишки бренді. На кожного припало ледве по ковтку. Потім ми спробували забутися у вісні, але люта холоднеча не давала нам заснути. Я упевнений, що на цій величезній висоті термометр показав би не менше 14 або 15 градусів нижче від нуля.
що це означало для нас, знесилених випробуваннями, що зазнали браком їжі, нестерпною спекою пустелі, моєму читачеві легше уявити, ніж мені описати. І ще ніколи смерть так близько не заглядала мені в очі. Нескінченно довго тяглася ця страшна ніч. Ми зіщулилися і відчували, як мороз чигає навколо, жалячи то в палець, то в ногу, то в обличчя. Все тісніше і тісніше ми притискалися один до одного, марно намагаючись зігрітися, оскільки в наших змізернілих, зголоднілих тілах майже не залишалося тепла. Іноді хто-небудь на кілька хвилин впадав у якийсь примарний сон, але довго спати ми не могли. Може, на щастя, бо я не думаю, що заснувши, ми прокинулися б коли-небудь і знов. Я упевнений, що тільки сила волі зберегла нам життя. Незадовго до світанку я помітив, що готентот Фентфогель, зуби якого цокотіли всю ніч, як кастаньєти, глибоко зітхнув і вмовк. Тієї миті я не звернув на це уваги, подумав, що він заснув. Він сидів, притулившись до мене спиною, і мені здалося, що вона зовсім скрижаніла, поки не стала холодна, як лід. Нарешті пітьму змінила передсвітанкова імла. Потім золотаве, скісне проміння спалахнуло на снігу, сліпуче сонце піднялося над крутосхилом і осяяло наші напівзамерзлі тіла і Вентфогеля, який сидів споміж нас мертвий. Не дивно, що його спина здавалася мені крижаною. Бідолаха помер, коли я почув його зітхання, і тепер уже майже зовсім задубів. Глибоко приголомшені, ми відповзли подалі від трупа. Дивно, який жах завжди нас охоплює при вигляді смерті, і залишили його сидіти так, як він і сидів, обхопивши коліна руками. Нарешті холодне проміння сонця, воно дійсно було холодним, проникло просто в печеру. Раптом я почув чийсь жахливий вигук і обернувся, щоб подивитися в глибінь печери. І ось що я побачив. В кінці печери, яка була не більше 20 футів завдовжки, повваніла якась постать. Голова її була опущена на груди, а довгі руки звисали обабіч. Я пильно вдивився і побачив, що це теж мертвяк і, крім того, біла людина. Мої супутники також побачили його, і наші змучені нерви не змогли винести подібного видовища. Охоплені одним спільним бажанням якомога хутчіше вибратися з цього страшного місця, ми кинулися з печери назовні. Дорога царя Соломона. Вибігши на залите сонцем снігове плато, ми майже негайно зупинилися. Думаю, що кожен з нас відчував незручність перед товаришами за ту легкодухість, яку ми виявили, побачивши мертвяка. «Я йду назад», – сказав сер Генрі. «Навіщо?» – запитав Гуд. «У мене з'явилася думка, що це мій брат», – схвильовано відповів сер Генрі. Це припущення здалося нам цілком імовірним, і ми повернулися в печеру, щоб його перевірити. Якийсь час наші очі, засліплені яскравим сонцем і сліпучою білизною снігу, нічого не могли розрізнити на півтемряві печери. Але через якийсь час ми освоїлися з темнотою і обережно підійшли до загиблого. Сер Генрі опустився навколішки і став пильно вдивлятися в його обличчя. «Слава Богу!» – вигукнув він із полегшенням. «Це не Джордж». Тоді я підійшов до трупа і теж почав його роздивлятися. Це була людина висока на зріст, середнього віку, з тонкими рисами обличчя і орлиним носом. У нього були довгі чорні вуса і темне сивувате волосся. Шкіра була абсолютно жовта і щільно обтягувала його висохле обличчя. На ньому не було ніякого одягу, окрім напівзатлілих штанів, що давно перетворилися на лахміття. На шиї цього наскрізь промерзлого трупа висіло розп'яття зі слонової кістки. «Хто б це міг бути?» – вигукнув я здивовано. «Невже ви не здогадуєтеся?» – запитав Гуд. Я заперечно похитав головою. «Хто ж це, як не старий Дон Хозе да Сільвестра?» «Не може бути», – прошепотів я схвильовано, – «адже він помер 300 років тому». «А що ж тут дивного?» – спокійно відповів Гуд. У цій холоднечі він може з таким же успіхом просидіти і 3000 років. При низькій температурі кров і м'язи зберігаються свіжими до віку.
як у замороженої новозеландської баранини. А в цій печері, хай їй біс, досить холодно. Сонце сюди ніколи не заглядає, і жоден звір не може забрести у пошуках їжі, бо тут взагалі немає нічого живого. Поза всяким сумнівом, слуга, про якого Дон Хозе згадує в своїй предсмертній записці, зняв з нього одяг і залишив тут його труп. Йому не під силу було поховати свого пана. «Подивіться», – продовжував Гуд, нагинаючись і піднімаючи вигострений уламок кістки досить дивної форми. Ось цією кісткою Сильвестра і надряпав свою карту. Ми були наскільки приголомшені цим відкриттям, що навіть забули про свої власні біди. Все це здавалося нам майже надприродним. Занімівши, ми дивилися на уламок кістки і на труп старого португальця. «Дивіться», – сказав нарешті сер Генрі, показуючи на ледве помітну ранку на лівому зап'ясті старого дона Сильвестра. «Ось звідки він брав кров, якою написана записка. Чи доводилося кому-небудь в житті бачити щось подібне?» Тепер не залишалося ніякого сумніву, що перед нами був да Сильвестра. Треба зізнатися, мені стало моторошно. Перед нами сидів мертвяк, вказівки якого накреслені 300 років тому привели нас до цієї печери. В своїй руці я тримав той самий грубий уламок кістки, яким він писав свої предсмертні рядки, і бачив на його шиї розп'яття, яке він, прощаючись із життям, притискував до своїх схолоднілих вуст. Дивлячись на труп, я ясно уявив собі останній акт цієї драми. Подорожнього, що гине сам один від голоду і холоду, і проте прагне передати людям велику таємницю. Мені навіть здалося, що в його загострених рисах я бачу певну схожість із його нащадком, моїм бідним другом Сильвестром, померлих на моїх руках 20 років тому. Можливо, це був плід моєї уяви, але так чи інакше, він сидів перед нами як страшна засторога для тих, хто, знехтувавши долею, намагається відхилити завісу невідомого. Минуть століття, а він все сидітиме тут із печаттю смерті на чолі і наганятиме жах на випадкового подорожнього, який, як і ми, забреде до цієї печери і порушить його спокій. І хоча ми вмирали з голоду і холоду, це видовище вразило нас до глибини душі. «Ходімо звідси», – тихо сказав сер Генрі. «Втім, ні. Ми залишимо йому товариша в нещасті, який розділить його самотність». І піднявши мертве тіло Готентота Фентвогеля, він всадовив його поряд із старим доном до Сильвестра. Потім сер Генрі нахилився і різким рухом розірвав затлілий шнурок на шиї старого португальця, на якому висіло розп'яття. Він навіть не намагався його розв'язати, бо пальці його задубіли зовсім. Я гадаю, що це розп'яття знаходиться у нього і дотепер. Я ж узяв собі перо, зроблене з уламка кістки. Воно і нині лежить перед мною на столі. Іноді я ним користуюся, коли підписую своє ім'я. Залишивши горду білу людину з минулих століть і бідного Готентота довічно вартувати серед безмовності вічних снігів, ми в повній знемозі вийшли з печери на залиту життєдайним сонцем снігову рівнину і побрели далі. Мимоволі у кожного в душі ворушилися думки, що, можливо, і нас спіткає та ж доля. Пройшовши близько півмилі, ми підійшли до краю плато і виявили, що сама вершина, тобто пагорб, що вінчав гору, знаходиться не посередині, як це здавалося нам з боку пустелі. Через густий уранішній туман ми не могли бачити того, що нижче, але невдовзі пасма туману почали танути, і ми помітили при самому краї снігового схилу галявину, порослу зеленою травою. Вона знаходилася нижче від нас не більше, ніж на 500 ярдів, і по ній протікав струмок. Але це було ще не все. На березі, гріючись на сонці, лежало з десяток величеньких антилоп. Стадо було на значній відстані, і ми, звичайно, не могли встановити, до якої породи вони належали. Неможливо передати той тріумф, який охопив нас при вигляді цієї картини. Адже це була їжа, причому вдосталь, яку, щоправда, потрібно було ще здобути. До тварин було не менше 600 ярдів, тобто дуже далеко навіть для вправного стрільця, а від цього пострілу залежало наше життя.
ми квапливо стали радитися, як нам чинити. Думку про те, щоб нечутно підкрастися, довелося полишити, оскільки нам не сприяв вітер, він дув у їхній бік, і тварини могли нас почути. Окрім того, які б обережні ми не були, нас не можна було не помітити на сліпочо-білому снігу. «Ну що ж, доведеться стріляти звідси», – сказав сер Генрі. «Треба тільки вирішити, з якої рушниці – Вінчестера чи Експреса. Як ви гадаєте, квотермейне?» Питання було серйозне. «Магазинна рушниця Вінчестер, у нас їх було дві. Амбо поніс свою і бідолахи Вентфогеля. Била на 1000 ярдів. Двостволка ж Експрес всього на 350. Понад цю відстань стріляти з неї було ризиковано, оскільки можна було не влучити в ціль. З іншого боку, якби ми влучили, у нас було б більше шансів полювати тварину, оскільки Експрес стріляв розривними кулями. Питання було важке, але все-таки я вирішив, що ми повинні піти на ризик і стріляти з Експреса. Кожен цілитиметься в ту антилопу, яка знаходиться проти нього, наказав я. Цільтеся просто в лопатку або трохи вище, а ти, Амбопо, дай знак, щоб усі стріляли одночасно. Запала мовчанка. Ми всі троє старанно прицілилися, як людина, котра знає, що від цього пострілу залежить її життя. «Стріляй!» – скомандував Амбопа Зулуською. І майже тієї ж секунди пролунало 3 оглушливі постріли. На мить перед нашими очима зависли 3 хмарки диму, і скелясті схили довго відлунювали звуки пострілів, порушуючи снігове безгоміння. Але невдовзі дим розвіявся і... О, радість! Ми побачили, що великий самець лежить на спині і судомно здригається в предсмертних конвульсіях. Нам більше не загрожувала голодна смерть. Ми були врятовані. Незважаючи на слабкість і повне виснаження, з гучними захопленими вигуками ми кинулися притьма засніженим схилом і через кілька хвилин уже патрали здобич. Але тут виникла нова перешкода. Не було палива, щоб розпалити багаття і підсмажити м'ясо. З жалем і смутком ми дивилися один на одного. «Коли людина вмирає з голоду, вона не може бути надто перебірлива», – сказав Гуд. «Їстимемо м'ясо сирим». Справді, у нас не було іншого виходу. Голод так жорстоко мучив нас, що ця пропозиція не викликала в нас почуття відрази, неминучої з інших обставин. Щоб охолодити серце і печінку антилопи, ми зарили їх на кілька хвилин у сніг, потім промили в крижаній воді струмка і жадібно з'їли. Зараз, з відстані часу, все це видається мені страхітливим. Але, чесно зізнаюся, тоді мені здалося, що я ніколи не їв нічого смачнішого. Через якихось чверть години ми буквально ожили. Сили наші відновилися, слабкий пульс знову прискорився, і кров заграла в жилах. Проте, пам'ятаючи, яких згубних наслідків може зазнати той, хто об'їдається на голодний шлунок, ми були дуже обережні і з'їли порівняно мало, зупинившися, коли ще відчували голод. «Слава Богу!» – вигукнув сер Генрі. «Ця тварина врятувала нас від смерті. Між іншим, квотермейне, що це за звір?» Я встав і підійшов до вбитої тварини, щоб як слід її роздивитися, бо не був упевнений, що це антилопа. За розмірами вона не поступалася ослу. Шерсть у неї була густа, коричневого відтінку, з червонуватими, ледь помітними смугами, роги великі і вигнуті назад. Я ніколи не бачив таких тварин. Ця порода була мені абсолютно незнайома, але згодом дізнався, що жителі цієї дивної країни називають їх інко. Це рідкісний різновид антилопи, яка зустрічається тільки на дуже великих висотах, де не живуть ніякі інші звірі. Наша тварина була вбита на повал, просто в лопатку. Важко було сказати, чия куля її поцілила. Але я гадаю, що Гуд, пам'ятаючи свій чудовий постріл у жирафу, в глибині душі приписав це своїй доблесті.